Остановили парня на скутере с дефектом речи. Не подумайте, что пьяный. Придумали причину остановки — подачи звукового сигнала. Когда поняли, что не прокатит, решили спрыгнуть, мол, вдруг вам нужна помощь. Но неграмотность двух полоумных полицейских плюс корона и чувство безнаказанности дает свои плоды. Приводу чего? Разные справы проводить? Ну, я грущу. Статьи предпочитаю собой попередить. Как вы слышите, эти два горя и полицейских, даже не представившись уже без рассмотрения дел, решили, что человек виновен. И уже и предупреждение ему вынесли. Документы. На основании того, что вы нам подавали звуковой сигнал, чтобы... Я вам ничего не подавал. Рухте, я не понимаю, что вы хотели выносить. Я вам ничего не подавал. Правила дорожнего руху Украины. Пункт 2.1а. Читали? Ну и что? Знаете? Ну. Да. Поскажите, маю. Что там написано. Маю, працюю документи. На вимогу поліцейського. На минуточку, на закону. В каких именно случаях водитель обязан показать документы, написано в законе о полиции, статья 32. Вимогу. Це законна вимога. А що тут законом, якщо вам поліцейський? Пункт. Законна вимога. Говориш, ви причина остановки яка? Причина остановки. Порушення давайте. Правил дорожнього руху в даний момент. Розгляд справи. Розгляд справи не потрібно зараз проводити. Я ну дебіл. Чого? Розгляд справи проводиться після того, як ми вам не виносимо. Я поняв. Я затриманий. Ми вам не виносимо постанову за дане правопорушення. До побачення. Недолго думая, эти два полупокера решили задержать инвалида, положив лицом в пол, одеть на него наручники, что строго запрещено законом. Здравствуйте. Здравствуйте. Можно посвящение уже? Навище? Ну, потому что так закон говорит. А вы кто? А, не до тех, а кто? Да, они там с поддельным вопросом. Мы взагалі выполняем свои службы и обовязки. Не сомневаюсь, даже представиться вас не учили. А кому мы представляемся? А кому вы должны представляться? Громадянам Украины. Нет, вы должны особо представляться. Не, я представляюсь только громадянам. А, понятно. Ебанутая. Ну, читайте внимательно статью 18 закона о украинской полиции. Я представляюсь только громадянам Украины. Вы можете нарушать закон, я же ничего не имею против. А в статье 18 закона о украинской полиции написано, что вы обязаны особе представляться и надо давать посвідчення, а не громадянам Украины. Хорошо. Ще раз вопрос. Посвідчення ваше можно ознайомитися? Я что-то ненятно объясняю? Спрашиваю, что-то... Что-то... Статью 18 выполните, пожалуйста, закон о охране транспорта. Нет, я хочу, с кем я общаюсь. Для начала. Ну, дивіться, я зараз виконую свої службові обов'язки. Ви підійшли, заважаєте. Чим я заважаю? Я за карман дергаю. Ну, дергаєте. Ви, я за карман дергаю? Ви що, неадекватний? Ні. Я вас спрашиваю. Я кажу, дергаєте, тому що я спілкуюся зі своїм... Ми адекватні. Я прийшов звернутися до... Ну, навіщо? Що, для чого? Ви скажіть, повідомте вашу ціль. Будь ласка. Для начала, щоб мені звернутися до когось. Ти що, я зараз вираз спіймав, але що? Що ти? Блаєр. Блаєр Олександр Сергійович. Ну, ми тоді я спіймали. Які питання? Сергійович, можете не кричати, не порушувати 1179 наказ. Поліцейський дійсний до... Не трясіте, пожалуйста, я ж не можу сидіти в движенні. Та мені все одно, що ви можете, що не можете. Я вам показав? Ні, я не знаю. Я вам показав? Я вам показав? Я не винуватий, що ви не вмієте читати нормально, що у вас з темпом читання проблем. Ще раз повторяю вам, будьте кричати вдома у себе на свою жену. Я нормально з вами общаюсь. А со мной, пожалуйста, разговаривайте уверенно. Я разберусь с кем и как мне общаться. Я разберусь сам. Хорошо. Не перебивайте меня. Да мне все равно вообще. Да я смотрю, что вам все равно. Конечно, я вообще смотрю, что вам все равно. У вас все, потому что вы херней занимаетесь, пацаны, вместо того, чтобы работать. Да пока что вы херней занимаетесь, вы даже закон не можете выполнить. Какой закон? Для начала приказ 1179. Я прошу нормально общаться, а не кричать. Что вы орете? Потому что если бы нормально вы делали, они. Что делали? Я что сейчас делаю? Я вас что-то незаконное прошу. Что я вас незаконное прошу? Потому что я делаю свою работу, вот ты пришел, мне рассказываешь. Не ты, во-первых, а вы. Вас уважение не учили вообще? Опять же, 1179 есть такой, который вас обязывает говорить вежливо, культурно. С кем? С особами, до яких вы звертаетесь, або які звертаются. Особа, можно вас, ласка, якісь документи від вас подати? Можно. Для чого? Я хочу зрозуміти, з ким я розмовляю. Для цього не потрібні документи. Документи у нас пред'являються согласно статті 32 закону України про поліцію. Там є чіткий пункт. Якщо ви хочете на основі закону потребувати документи, потребуйте. Я ж не маю проти. Я покажу, якщо це буде законне требування. Якщо ні, то я ніж не покажу. Дуже хочеться подивитися на ваші документи. Дуже. Дуже хочеться, це незаконна причина. Є закон, ну, вам же дуже хотілося, я вам показав. Мені ваше не сильно хотілося. Мені требує закон від того, що, допустим, якщо я прошу ваш документ, то ви обязаны їх показати. Показав. Дальше. Я теперь пришел спросить, кто, ну, тут, мне сообщили, что там остановили моего брата. Я никакого отношения к этому не имею. Все, это все, все, что меня интересовало. Больше меня ничего не интересует. Можете дальше выполнять служебную работу. Для этого не надо было кричать, повышать на меня голос. Спасибо. Ну, вы делаете,
Не, він з собою, по-моєму, забрав. Ну, да, ви тормознули це саме? Здравствуйте ще раз. Кого тормознули? Брат, а ваше, все, я понял. Все, все. Можна ваше посвящение? Я так понимаю, ви тормозили, да, даного человека? Да, а ви хто такий, будь ласка, для цього чоловіка? Я громадянин. А, ну, громадянин, Крюк, я буду боятися Юрія... чого. Секундочку, можна я прочитаю? Да, конечно. Крюк Юрія. Баб-мужик? Нет, это там свистит. Кто свистит? Никто не свистит. Анатольевна, полицейский, ЧКП. Я не дочитал номер, я не сверился с вашим жетоном. Где ваш жетон на грудь? Капитан Мухич. Сверился с... Ну, я же знаю, довіться до повного ознайомлення, будь ласка, надайте посвідчення. Я не зміри... для повного ознайомлення, читайте статтю 18, пункт 3. Ви чуєте мене? Будь ласка, надайте мені посвідчення для повного ознайомлення. Я не знайомився з номером, до якого дійсно, я не звірю його з жетоном. Будь ласка, надайте своє посвідчення. Звірте, будь ласка, самі. Чуй, яка там рота? Хто у вас командир? Колісник Віталій Віталійович. Родичі представник. Покажіть документи. Які вам документи? А ви родич, хто ви? Як ваше прізвище? Дозвольте прийти. Ну я лично вас знаю, ви... Вам яка разниця? Я його родич, я вам сказав. А його я вам розповідаю офіційно. Якщо ви представляєтесь не тою особою... А в мене в документах написано, що я родич його, або що я не можу. Ні, так ви ж тільки що самі сказали. Вам зачем документи, ви поясніть? Ну ви ж кажете, я його родич. Ну, в мене в документах написано, що я родич його, або що? Так ви самі сказали. Що я сказав, що в мене в документах написано, що я родич, або що? Ви самі ж сказали, я вас питаю, хто ви такий? Ви кажете Гуріненко. Я вам сказав, я родич його, Гуріненко, цього особи. Гуріненко Олександр Миколайович. Ви сказали, що ви родич, і ваше прізвище, я вас питаю, і ваше прізвище. Ви кажете, ваше прізвище Гуріненко, ім'я по батькові я не почув. Я сказав, оце ось Гуріненко, я його родич. Якщо ви ізначально ставите так ділянки, підожди. Що ти там краєш? Ти петушара, слышиш? Приділает. Да? Что? Скажите да. Ярослав Иванович. Да, говорите да. Не буду казати, да. Я не знаю, за що. Ви опять не представились, опять не це саме порушили статтю 18. Ну, давайте ще статтю 18, пункт 6, да. Командир першого взвода, 4-й роти, Гулій Максим Вікторович. Не знімаємо, я вам покажу. Та я ж знімаю дівчинок. Гулій Максим Вікторович, не Гулі, командир. Гулій, там по-українськи написано. Гулій? Да. А, понял. 08, ЧКП 2058-94-00-10-295. Скажіть, будь ласка, у мене питання до вашого, не до вашого, а до вас питання. Давайте на двір вийдемо, тут такий спертий воздух, мені тут незручно. Там тут тепло, там холодно. І тут я ж чекаю, щоб мене прийняли заяву і пустили мене. У мене питання відповідно до ваших підлеглих. Я попросив вашу співробітницю надати мені посвідчення до повного ознайомлення. Вона мені так показала, я прочитав тільки прізвище. Значить, я вам я не повністю ознайомився. Значить, послухайте мене, будь ласка. Ви ж бачили, екіпаж состоїть із двох чоловік. Да. Один чоловік, друга тендітна жінка. А я? А я, ну я хочу сначала человека удостоверение посмотреть. Ярослав Иванович, да. Ви общаетесь за мной, да, чи з людиною? Да, якщо за мною, отвечаю. То давайте закінчимо диалог, кажіть. Вже розійдемося, підете до своїм справам. Значить, дівчина тендітна. Да, і що? Вас тут зібралося не менше 10 осіб, понімаєте? Ну, там було 4, ну. Послухайте, я не знаю, скільки ну, вас було, я все прийшов, побачив, що у вас... Це тут... не важно, ну. Ну, не важно. То я вам кажу, що іменно з тактичної точки зору, як вона мислить, що непонятно, що у вас робиться в голові, розумієте? Чи ви нападете на неї ззаду, чи збоку? Можливо, ви будете просто стояти, розумієте? Просто людина переживає за свою особисту безпеку. І тому, щоб не нагнітати обстановку, у неї є затриманий, за якого вона безпосередньо відповідає, щоб з ним нічого не случилося, і з ними, як з екіпажем, вони просто пришвидшили свій темп і прийшли сюди відділ поліції. Я вам відповів на ваше питання. Все, ви закінчили? Я можу відповісти? Да. Можливо, якась буде. Ну, це бред. Ви самі прекрасно розумієте, що ви несете бред. Ви самі прекрасно розумієте, що ви тут стоїте непонятно для чого. Людину затримали не безпідставно. Людину затримали за... Так поясніть, які підстави. Надайте. Пустіть мене туди. Так, короче,
Скажіть, хай буде все поза рамками законодавства. Особу тільки що запихали в кімнату. Це на яких підставах його запихали? Хто його запихав? Сотрудник поліції ваш, я бачив лічно, я застав на камеру, як його запихали. Я стверджувати не можу, що я вам можу показати відео, як тільки що запихнали і пихали його. Ось дивіться, в нас тільки свідки, всі бачили свідки, як тільки що його запихали. Я не бачу цього представника. Будь ласка, не пихай мене. Чи ти мене пихаєш? Запусти мого представника. Чуєш? Кажу, запусти мого представника, пожалуйста, зі мною. Ось, який кабінет? Ось тут. Мого представника можна запустити? Ось хороший стул. Владислав Олександрович, ваш представник, як ви його називаєте? Мій родич. Ніякий вам не родич, це по-перше. Мій родич. А по-друге, він ніякого відношення до правозахисної діяльності не має. Ми можемо повідомити, що ви тут знаходитесь, про ваше місце знаходження, щоб ніхто не хвилювався, де ви знаходитесь. Кого ви хочете повідомити? Ні, я хочу, щоб ви сюди пустили. Ми впустити не можемо, окрім кваліфікованого фахівця в галузі права або адвоката. Якщо людина пред'явить... Сука, дебіл. Ну бред же! Ну бред! Я хочу запросити сюди. Послухайте, мого сюди представника. Представник. Представник чого? Ваший? Це... Мій, так. Да. Ну все, він тоді буде там чекати. Так, я хочу, щоб хто він буде в цій справі? Представник мій. Який представник? Представник чого? Представник мій, бо я являюсь інвалідом другої групи, мені треба мій представник. Який представник? Де це написано, що вам треба представник? В законі? В якому законі? Присядьте, не ходіть. 08-02. Ви можете запросити мого представника? Якщо він має відповідний документ, що він є фахівцем в галузі права. Та при чому тут фахівець в галузі права? Я являюсь... Ви його повідомили, що ви тут знаходитесь? Я являюсь інвалідом другої групи і потребую представника. Я буду вашим представником, поки ви тут знаходитесь. Ну ти дебіл. Ні. Я вам буду допомагати. Ви що, працівник, вам погано, вам ви, скору визвати? Ви працівник поліції. Вам погано, вам скору визвати? Так, мені погано визвати. Хорошо, на що ви скаржитесь? У вас є телефон, можете самі позвонити. Ні, ви мені надайте. Ні. У мене головокружіння і... Головокружіння у вас. Да. То присядьте. І голова болить. Присядьте. Визвіть мені, будь ласка, медичну допомогу. Хорошо, я вам визову медичну допомогу. Присядьте, пожалуйста. Владислав Олександрович. Протокол мене скидає. Ну, ми не скидаємо. Нога прийдеться трошечки підождати, сказала. Але визов прийнят в 19:48. Указаны разные номерные знаки. Есть исправление, что также недопустимо. Приказ 1376 и 1395 МВС. Рассмотрение дела, чтобы вы понимали, не было в принципе. Крюк Юрия показала свою тупость и некомпетентность в полном объеме и даже не указала в постановлении свое имя отчество. Правил дорожнього руху, а саме, не керували транспортним засобом, не маючи при собі посвідчення водія відповідної категорії. Погоджуєтесь з правопорушенням? Ні. Ви пред'являли на вимогу поліцейського свідчення? Не було вимоги. Не було вимоги. Дивіться, вимога поліцейського про надання вами, пред'ява вами посвідчення водія зафіксовано на бодікамеру. 3051. Законної вимоги не було. Законна вимога? Ні. Законна вимога. Скажіть, будь ласка, причина моєї зупинки. За порушення правил дорожнього руху, а саме передбачено статтею 125 Кодексу України про адміністративні правопорушення, подача сигналів у населеному пункті. 125-та? Да, частина. Стаття 125. Ознайомте мене з доказом, що було саме це правопорушення. Даний доказ зафіксований на бодікамеру 3051. Що я подавав звуковий сигнал? Так. Ознайомте мене, будь ласка. Владислав Олександрович, зачекайте, будь ласка. Дивіться, номер телефону для того, щоб суд вам надіслав смс-повідомлення про дату та час розгляду справи. Будете вказувати? Да. Офіційно працевлаштовані? Ні. Тобто тимчасово ви офіційно не працюєте? Ні. Раніше притягалися до адміністративної відповідальності? Ні. Дивіться,
вашими правами ознайомив вас мій напарник, якщо бажаєте, можу вам ще раз назвати не ваші ознайомлював права. Мене. Ознайомлювали. Ще раз я не вам пояснюю, що це було зафіксовано на бодікамеру 3051. Ага. Так, ознайомив вас ще раз вам про почитати ваші права, зачитати? Ні, я знаю свої права. Знаєте, так? Надайте, будь ласка, документи, які підтверджують вашу особу. Нема. У вас знаходиться в кишені, ви самі його витягували. Паспорт. Коли? Я нічого не витягував. У комунальному закладі Черкаський наркологічний диспансер. Нема вже, у мене забрали його. Давайте, бо в нас вже це все. Хорошо, все. Хорошо, все. Хорошо, все. Національну поліцію, відповідно, статті 32 та 35, на яку нам закону України. Що? С.А. Ні, нова, нова. У мене просто планшета немає. С.А. 4894 А.В. А ти на роботу устроївся? Да. Не знаю. Да, що за мопед, як назва і модель?